Перед тим, як подавати документи до вишу та складати іспити, юристи радять абітурієнтам добре вивчити свої права. Найчастіше, за їхніми спостереженнями, утискають пільговиків, які мають право вступати без іспитів. До таких належать діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, інваліди першої і другої груп, чорнобильці першої та другої категорії, а також діти військовослужбовців, які загинули під час служби, та діти шахтарів, які загинули на шахті імені Засядька. Ці категорії абітурієнтів можуть подавати документи на бюджетну форму навчання до будь-якого державного вузу. Для цього потрібно лише мати результат загального незалежного тестування не нижче 124 балів. Перш за все, під час порушення права абітурієнтів потрібно звертатися в першу чергу на ім'я ректора вищого навчального закладу, а в копію до Міністерства освіти та науки України. Чому? Тому що коли ректор, як керівник приймальної комісії, який сам, звичайно, не приймає документи, але затверджує рішення приймальної комісії. А коли він бачить, що копія стоїть на Міністерстві освіти, вищестоящу інстанцію, відповідно, є набагато більш активна реакція. Якщо ж абітурієнт знайшов себе у списках, рекомендованих до зарахування на перший курс, а під час оформлення усіх документів раптово зник із цих списків, то юристи радять. Якщо з'явилися дані вже, чи в системі електронного вступу, чи інформаційній системі конкурс, перше чергу в інформаційній системі конкурс, куди таки потрапляють дані абітурієнтів. Потрібно звернутися до операторів системи конкурс і отримати випуску, технічну випуску щодо того, що цей абітурієнт з'являвся в рейтингу, а потім він кудись зник. Із цією випискою слід звертатися до ректора вищого навчального закладу або в Міністерство освіти та науки. Якщо зловживання є серйозним і системним, ректор не реагує на ситуацію, радимо звертатись одразу в прокуратуру. Якщо порушена якась норма умов прийому, правил прийому, законодавства чинного. Зазвичай ректор, дізнавшись про таке звернення до прокуратури, відразу розв'язує проблему з порушенням прав абітурієнта.